Важливо батарейки мати лучше. Батарейки наше все. Взагалі LED-гірлянди, LED-світильники. Це я вважаю, знаєте, таке дуже великий знахід. Робимо за допомогою батареїк світло. І воно, ну, не тільки функціонально дає світло, а ще якось, знаєте, таке, ну, не то, що настрій підіймає, а наче таке, знаєте, святкове відчуття свята надає. Так, зараз виймемо старі батареїчки і встановимо нові. Я не знаю, ці підійдуть чи не підійдуть, бо я декілька LED-ламп використовувати вирішила, щоб було більше світла. Так, де у нас тут плюс? Плюс до плюса, мінус до мінуса, це плюс. Тобто це сюди. Зараз глянемо, як воно буде. Так. Якщо там плюс, там має бути мінус. Угу. О, ще світліше стало, ще гарніше стало. Так, LED-лампа та батарейки, LED-гірлянди, це супер. То є супер. Угу. О, такою. Можете таку підсвіточку теж зробити, щоб світло було. І зранку, коли збираєшся по справах і поки ще... А зранку збираєшся по справах, і щоб не на ощуп в темряві, бо зараз ще темно зранку, ну, день короткий, сонечко пізніше встає. Так от маєш змогу щось бачити. Все, що треба, все, що, щоб не шукати, можна за допомогою це батареїк та LED-гірлянди підсвітити. Не придумали, але це працює. Якийсь, знаєте, якийсь такий настрій новорічний, ніби святковий. А зеркальце в мене також на батареєчках. Дуже зручно. Дуже зручно. Дзеркало в мене також на батарейках. Я вважаю, що це дуже-дуже зручно. І світло є, і маєш змогу зранку обличчя нафарбувати, зробити мейка. Такое. Отак і роблю. До речі, кави хочеш? Чорної. Чорної кави хочеш? Давай, я пригощу тебе кави. Пригощайся. Вона вже така підстивша, ти не обпечешся. Давай. Що сказати, що сказати? Батареечка, це наше все. Батареечка, наше все. Тут у мене... Знаєте, в наш час, от на що ще робити обзори, чим ще хизуватися. Хтось хизується там чимось таким, знаєте, крутецьким, а тут батарейки, або батарейки, лампа. Це в наш час такі речі. А знаєте, як то є такий вислів, і останні стануть першими. А от буває, да, така рокіровка відбувається, що починаєш цінувати такі бутові речі, які б навіть, про які б навіть і не думав, що вони будуть так для тебе важливі з часом. Це ніякий не лайфхак, це просто думками поділилася, поширила свої думки.